21 жовтня Руслану Олександровичу Половинці виповнулося б 52, але не судилося. Його життя трагічно обірвалося 6 серпня 1992 на 23-му році життя у Нагорному Карабасі. Юний військовий льотчик загинув під час виконання бойового вильоту. Зміївчанин з посмішкою Юрія Гагаріна удостоївся звання національного героя Азербайджану. 25 жовтня Зміїв зустрічав іноземних гостей. Почесний консул Азербайджанської Республіки в місті Харків Афган Салманов разом із Зміївським міським головою Павлом Голодніковим поклали квіти до могили Руслана Половинки і подякували батькам за сина-героя. Відвідали цього дня і місце, де навчався Руслан. На будівлі Зміївського ліцею номер 1 встановлена меморіальна дошка колишньому учню, який став гордістю школи і прикладом мужності для сьогоднішніх ліцеїстів. І саме тут, у колишній Зміївській печі, у Руслана з'явилася мрія стати льотчиком. Участь в лицее номер 1, это школа, где мы сегодня находимся, здесь неподалеку была наша центральная районная больница. Когда привезли больного на вертолете, вертолет приземлился на территории стадиона действующей школы, то ребят предложили покатать. С этого момента Руслан Александрович влюбился в вертолет и мечтал всю жизнь стать пилотом. К сожалению, по определенных моментах закончил 2 года, проучился он до ДОСААФе и потом попал в Сызранцево высшее военное летное училище, это Российская Федерация, но тогда это была одна страна, Советский Союз, и по распределению он в 91 году попадает на службу в Республику Азербайджан. Там он нес службу, и в 92 году, когда был конфликт Азербайджана и Армении, Нагорный Карабах, случилось так, что солдаты попадают в окружение. Было сделано экипажем 3 рейса, много ребят было спасено, вывезли. На 4-м заходе экипаж подбили, и Руслан Александрович вместе с командиром не покинули вертолет, они, к сожалению, погибли. Человек был по-настоящему героем. В 14-м году азербайджанская сторона нашла родителей, родителям вручили звезду и сообщили о том, что он удостоен звания национального героя Республики Азербайджан. В 16-м году уже здесь непосредственно на лицее, где он учился, появилась мемориальная доска, которая сегодня мы пришли для того, чтобы увековечить память. Серед тих, хто прийшов віддати данину пам'яті, однокласники героя. Олег Бідулін добре пам'ятає Руслана, який так подобався дівчатам. Руслан был всегда яркий, неординарный, очень нравился нашим девчонкам. Найстрашніше у житті – ховати своїх дітей. Це важко пережити, а ще важче усвідомити. По-перше, я хочу подякувати школі в вашому обличчі за те, що допомогли таким зробити Руслана, яким він став. Дуже дякую всім вчителям, однокласникам і самій будівлі школи, тому що вона теж відкладає свою печать на людину, яка виходить з цих дверей. Скажу, що він був дуже товариський. Він завжди з друзями ділився останнім. Ми працювали за кордоном, а він був вдома. Тому що треба було вчитися, не міг з нами поїхати. Ми йому привозили різне. Там і кросовки, тоді це було рідкістю, і джинси, кросовки, футболки, плеєри, магнітофони. І коли приїжджали в слідуючий раз в відпустку, вже цього не було. Він все роздав. Настільки він був товариський, що ділився останнім. Дякуючи вам, виховалась така людина, як мій син. Ми ним гордимося. Пам'ять про Руслана глибоко шанують і в Азербайджані. Представники консульства щороку приїздять на могилу героя, спілкуються з його батьками. Пам'ять о Руслані живе в серцях азербайджанців, тому що він є нашим національним героєм. И сегодня в нынешней ситуации, тогда, когда мы после 44-дневной войны освободили свои территории, те оккупированные территории, которые были
30 лет под оккупацией. Конечно же, не можем забыть тех людей, которые с первых дней Карабахской войны отдали свою жизнь для того, чтобы показать своим примером, что на чужое лезть нельзя. Вот Руслан погиб, но он погиб на самом деле героически. И сегодня, если приехать в Азербайджан, даже я вот перед вами с ответственностью говорю об этом, если будут знать, что кто-то работал или работает в той школе, где учился Руслан, будет с большим уважением, с большим почтением восприниматься. Руслан, о нем память живет, будет жить, и мы ездили, мы сегодня тут, и будем время от времени приезжать. Спасибо всем огромное за то, что вот так собрались. Спасибо Павлу Викторовичу, который отреагировал на нашу просьбу, чтобы мы приехали и вот так сегодня могли провести встречу с родителями и с коллективом школы. Еще раз огромное спасибо. Низкий поклон. У ході візиту почесного консула до Змієва був проведений круглий стіл з представниками промислових і аграрних підприємств, які працюють на території громади. У перспективних планах виношується можливість підписання меморандуму про співпрацю між Зміївською громадою і Азербайджанською республікою. Пропозиції громади Зміївський міський голова Павло Голодніков презентує під час візиту до Азербайджану, який відвідає найближчим часом.